На 100 переможців 7-го сезону всеукраїнського конкурсу «Авіатор-2018», що проводиться благодійним фондом Бориса Колеснікова, чекав вояж до Лондона. Для студентів авіаційних вишів України подорож до іншої країни – можливість не лише познайомитись з тамтешньою культурою, а відкрити для себе нові враження. Що найцікавіше, учусь я на авіаконструктора, але ні разу не літав на самоліті. Це був мій перший раз. Очень понравился перелет, и я попал в совершенно интересный и новый мир для меня. Старовинність у Лондоні тісно поєднується з сучасністю. Помітно це в першу чергу в архітектурі. Поряд з історичним центром міста височіють бізнес-центри та офіси. Понравилась сама архітектура Лондона, старинні здання в перемішку з сучасною архітектурою. І тут же, якщо перевести взгляд назад, наприклад, можемо бачити довольно-таки сучасне скляне здання. Перший раз в Лондоні і поки що залишає хороші впечатлення. Тауерський міст, Вестмінстерське аббатство, будівля парламенту та резиденція королеви, Букінгемський палац. За традицією, фото на згадку. Програма подорожі українських студентів Лондоном дуже насичена. Втім, знайомством лише з архітектурними центрами столиці Об'єднаного Королівства вона не обмежується. 100 юних авіаторів також побували у кращому в Європі парку розваг Торп-парк. Також наша основна місія – це посмотреть новинки авиации на авиасалоне Фарнбора. Ну, это уже мы посмотрим, конечно же, завтра. Сегодня мы наслаждаемся архитектурой, изучаем и гуляем по Лондону. Сучасні напрацювання в галузі авіабудування від флагманів світової авіації, сотні експонатів та тисячі відвідувачів. Візит на авіашоу для переможців конкурсу «Авіатор», що проводиться благодійним фондом Бориса Колеснікова, гарна нагода познайомитись з новинками сучасної авіаконструкторської справи. Там самоліти, нові розробки 737-ї, десь тут має бути сьогодні 737 МАКС 7. Вот, соответственно, один из популярных самолетов. Попасть хотелось в кабину, посмотреть. Хоть я и диспетчер, но в душе хотелось бы быть пилотом. На авіафорумі Фарнборо студенти мали можливість детально дізнатись про останні розробки британського та європейського космічних агентств. Серед центральних експонатів – модель місяцехода. Фарнборо – це не лише літаки малої авіації та пасажирські лайнери. Це ще й останні розробки вантажної та військової авіації. Цього року на авіасалоні Фарнборо було представлено більше 1500 експонатів із майже 100 країн світу. І деякі з них можна було побачити в дії. Відвідувачів авіасалону, в тому числі українських студентів, дивували фігурами вищого пілотажу. Авіашоу – це не лише видовищність, це ще й можливість знайти ділових партнерів та укласти бізнес-контракти. Не став виключенням і цьогорічний авіафорум. Загальна сума підписаних контрактів перевищує позначку у 190 мільярдів доларів. На аерошоу підписано дуже багато контрактів. Це як то компетишн, тобто змагання між всіми авіакомпаніями. Як ви бачили, був представлений і літак «Бомбардьє» вже під лейбою Airbus, представлений Embraer в співробітництві з Boeing. Антонов підписав декілька контрактів. Для того і існує аершоу, щоб підписувати контракти, показувати всьому світу, що авіація розвивається. Технічні спеціальності сьогодні – це престижно. Впевнились в цьому і українські студенти. Адже над створенням літаків працюють команди не лише інженерів та конструкторів, а й програмістів. Самоліти, в свою чергу, теж залежать від програмного забезпечення, а також програмування встроєних систем, в тому числі касається даної теми, тобто аналіз в реальному часі окружаючої середи, в общем-то, іскусственний інтелект повсімісно внедряється. Для студентів відвідування авіасалону – нагода знайти нових знайомих та навіть, можливо, місце майбутньої роботи. Президент благодійного фонду Борис Колесніков зазначає, українські молоді спеціалісти затребувані на ринку праці і не лише на вітчизняному, а й закордонному. Ребята успішні, ребята знають, абсолютно більшість говорить по-англійськи. Это, безусловно, будущее нашей страны. Вот это элита нации. У ребят есть подписанные контракты с Боингом, с Эрбасом. Антоном не забывает наших выпускников. Поэтому всегда задают вопрос, а вот вы уверены, что они останутся? Нам хотелось бы, чтобы они остались в Украине. Но раз они граждане Украины, они состоялись, и ведущие авиаконцерны мира или авиакомпании их приняли, значит, мы уже достигли своей цели.
З новими враженнями, силами та стимулом до нових звершень українські студенти вже зовсім скоро почнуть новий навчальний рік. Разом з тим стартує і новий сезон освітнього проекту «Авіатор». Наступного року на переможців конкурсу чекає вояж до Франції на авіавиставку «Ле Бурже». А ще приємні нововведення від організаторів. Та й 5 побідителів, самих важливих, чиї проекти одобрені, вони можуть отримати фінансування на реалізацію цих проєктів. Это первое. И второе, конечно, стажировка на ведущих авиазаводах и авиакомпаниях мира тоже поможет. Вот эти две составляющие мы добавим в следующий конкурс, финал которого пойдет в Париже в следующем году.